Ось, друзі, легендарна людина Всеволод Стеблюк, Герой України. Пане Всеволоде, я вас вітаю. Доброго дня. Я не люблю кликати легендарне, бо легенда – це те, що вже давно немає. Я живий і ще збираюся дуже довго жити. І багато літа вам. Дякую. Багато літа. А ця машинка «Жужа-2» називається. З Іловайська ви людей вивозили на «Жужі-1», так? Ну так, «Жужа-1» свою місію виконала, але часи міняються, інші вимоги. І сьогоднішня війна вимагає великих машин, напевно, і більш нових. Та «Жужа» стоїть в музеї, вона зайняла своє місце, то вже історія. Зараз нові часи, нові вимоги, нова робота. Ця «Жужа-2» теж вже встигла повоювати? Вона ще не встигла, вона працювала під Києвом в моменти оборони Києва. Ми працювали на евакуації цивільних людей від Романівського мосту. Потім ми працювали разом з нашими спецпідрозділами на зачистці. Були одні з перших, хто входили в звільнені села, давали допомогу цивільному населенню. На жаль, були досить сумні моменти. Це робота з тілами в Бучанському моргу. Тобто все, що було пов'язано з обороною Києва і звільненням Київської області, ми там встигли попрацювати, але безпосередньо в бойових діях поки що Господь зберіг. Пане Всеволоде, зараз часто доводиться чути наступну тезу, що Україна стримує агресію Російської Федерації вже 3 місяці. Ми з вами чудово розуміємо, що Україна стримує агресію вже 8-й рік, вже 8 років Україна у війні. Просто зараз ще більш варварський етап цієї війни, яку нав'язала Російська Федерація, та із знищенням цивільної інфраструктури, і знищенням мирних мешканців цілих міст, районів. І ви, як людина, яка пройшла цю війну практично від її початку, та в чому зараз різниця, якщо згадувати 2014, 2015, 2016 роки і те, що відбувається зараз у 2022-му? Знаєте, це, напевно, різниця в тому, що на сьогодні ми стикнулися з використанням практично всіх видів зброї, використання авіації, ракетних сил. Тоді на Донбасі в 2014-2015 роках нам казали, що от якби тоді Росія застосувала авіацію, якби тоді застосували ракети, то взагалі жодних шансів би не було на те, щоб там ви зупинили і припинили ці дії. На сьогодні ми бачимо, що незважаючи на використання всього арсеналу сучасної наявної російської зброї, Україна бореться, Україна б'є ворога, і український народ тримає цю оборону не тільки за себе, а тримає за всю Європу, за всю демократію, свободу в усьому світі. Це зовсім інший етап війни, і казати, що це продовження, я б так не казав. Я б сказав, що це нова війна за своїми, скажімо так, військово-технічними характеристиками і за своїми наслідками. І що найбільш боляче, що ця війна торкнулася набагато більше мирного населення в Україні. І те, що жертвами фашизму стають тисячі цивільних людей, включаючи жінок, дітей, стариків. В цьому весь жах цієї війни. Ви вивозили поранених українських бійців з Іловайська. Зараз в цей етап війни ви вступили в передмісті Києва, так? От якщо оцінити масштаби воєнного злочину, який коїть Російська Федерація на нашій землі, от ви як лікар, так? Як ви можете це оцінити? Набагато більш складні ураження, набагато більше бойової травми серед мирного населення. Все-таки такої кількості постраждалого цивільного населення тоді в 2014 році не було.
На сьогодні агресія Росії спрямована в першу чергу для того, щоб подавити волю українського народу до спротиву, і вони використовують саме свої дії проти найбільш незахищених верств нашого народу. Там, де вони не можуть боротися, протистояти нашим героїчним збройним силам, теробороні, Нацгвардії, іншим формуванням, вони скоюють свої злочини стосовно цивільного населення. І це, скажімо так, остаточно відкрило обличчя російського фашизму. Того, що фашизм, який навіть перевершив своїх вчителів в особі там Муссоліні, Гітлера. Путінізм на сьогодні є найбільш страшною, це чума 21 століття. І те, що вони роблять, це просто не вкладається в розуміння нормальної цивілізованої людини. І хоча ви на цій війні з самого її початку, події 2022 року, вторгнення, масоване вторгнення російських військ, і те, що вони робили з місцевим населенням, це Ірпінь, це Буча, це Гостомель, це Бородянка, це інші міста. А це вас шокувало? Так, безумовно. І та це не те, що шокувало, це просто перевернуло всю мою свідомість. Я не можу сказати, що я прямо, знаєте, коли кажуть, я там на війні з першої. На війні це ті, хто в першій лінії, це ті, хто зі зброєю захищають, або там в червоній зоні рятують. Тут моя роль в цій війні поки що, я так думаю, що поки що я не все зробив, що я можу і те, що я хочу зробити. От. Але ті можливості, які в нас були, ми використовували і в першу чергу для допомоги цивільному населенню. І тут по місту Києву, в міській адміністрації те, що ми організовували, особливо це перший тиждень війни. Це були свої особливості щодо медичного забезпечення, коли багато керівних органів управління охорони здоров'я виявилися, що просто їх немає на місці, вони кудись щезли там в перший тиждень і доводилось шукати керівників різних ланок, і лікарі брали на себе управління цією системою. Потім воно налагодилось. Але те, що дійсно з чим довелося стикнутися, стикнулися вперше, це коли треба було забирати людей з Ірпеня, Бучі, Гостомеля, які не могли виїхати. Цей Романівський міст, під ним ми забирали біля мосту людей, які змогли пробратися. І вже ті поранення, той жах, те, з чим ми стикнулися, це було страшно. Героїчно лікарі працювали під окупацією в перший місяць фактично цієї окупації в жахливих умовах, але на окупованих територіях лікарі виконували свій професійний обов'язок. То справжні герої, які допомагали, рятували з ризиком для власного життя, в тій же Бучі, в Макарові, в Бородянці трималися, при тому, що в Макарові медична інфраструктура постраждала надзвичайно сильно, там амбулаторія прямим прильотом, там сама просто дрібна цегла лишилася, стаціонар пошкоджувало так, що без капітального ремонту там він може розвалитися в будь-який момент, тріщини скрізь. Що стосується людей, ви знаєте, травми дуже складні, те, що доводилося і госпіталізувати, і проводити лікування там в умовах стаціонару, де знаходиться моя кафедра, де моя клінічна база. Все було спрямовано на те, щоб надавати допомогу. Абсолютно якийсь інший перебіг цих травм, ніж те, що ми бачили раніше. За обсягом інші вони. Ну і, напевно, найбільші жахіття – це те, коли нам довелося працювати в Бучанському моргу, коли попросили допомогти. Ну, в мене одна з спеціалізацій, я є професором кафедри криміналістики та судової медицини, і так запросили допомогти, а виявилося, що
власне, допомоги як судового медика, як експерта не потрібно, тому що все одно фізично не можуть більше робити експертиз, всього два столи, от, а тіл, величезна кількість, сотні тіл, і разом з поліцейськими це описували, розкривали, описували тіла, бо багато кого забирали, і просто лежав папірець, якщо лежав, що забрали на такому потекпіті ті адресі, там, невідомий чоловік, все. І оці от речі, коли треба було описати для того, щоб передати в інші відділи судово-медичної експертизи, провести опізнання, передати на експертизу, щоб могли поховати люди. От коли з тим жахом стикнулися, це просто перевернуло всю свідомість. Це люди зі зв'язаними руками, це гола дівчинка років 11, яка знайшли в лісі при дорозі тіло. Це речі, які не можна просто, які перевертаються. Вибачте, зґвалтована дівчинка? Ну, це ж не скажеш без експертизи, не можу сказати. Просто голе тіло дівчинки. От. А який характер ось цих смертельних поранень ви фіксували? Вогнепальні поранення, ну, це на нашому етапі це складно. Тіла пролежали, ті, що після ексгумації, ті, що просто пролежали. Це пройшло 2-3 тижні. Ми не знаємо, це фактично з моменту звільнення, це був другий-третій тиждень, коли ми працювали, от, коли їх зібрали всіх докупи, оце, всі ці процеси відбувалися, а з моменту смерті то міг і місяць пройти, і півтора місяця. Важко сказати, але 70% це вогнепальні і кульові поранення, тобто це розстріли були. Ви, мабуть, собі ставили це питання. А чому? Ну от війна, окупація, вторгнення. А чому така жорстокість по відношенню до людей? Я не можу це пояснити. Це не вкладається в якісь розуміння. Це нацизм в найгірших його варіантах. Це просто ненависть. Це дійсно людоненависть. І ну, для мене, наприклад, я не можу уявити причини просто розстрілювати із цікавості, так як це робилося, просто стріляти в спину чи стріляти в ці, да. От, розстріляні машини, які були по дорогах, особливо там от по Макарівському напрямку, лісова дорога, розстріляні з великого калібра кулеметів чи, можливо, гармата там 30-мм автівки. Да? Це ясно, що люди там загинули. Це жахи, це просто те, що робити, як можна стріляти по цивільних машинах, які... Да? Це важко зрозуміти, важко взагалі якось оцінити. Ми з вами знаємо, що працюють і міжнародні експерти, працюють команди французьких патологоанатомів, німці працюють. Ні, це криміналісти. Патологоанатоми – це forensic, це судова медицина, криміналісти, медичні криміналісти, вони привезли обладнання для ДНК-експертизи і відповідно допомагали там проведені експертизи неопізнаних тіл. Як ви вважаєте, вдасться довести всьому світові про вчинення Російською Федерацією воєнного злочину і злочину проти людяності? Вже, мені здається, що й доводити нічого не треба, все це вже розуміють, і вже сумнівів немає в світі. Є процесуальні речі, які вимагає суд, тобто от, за процесуальним кримінальний процес він певні свої має вимоги доказовості. От, експертизи тут, завершені експертизи будуть цьому сприяти. І про лікарів, от ви згадали, а я знаю історію, що лікарі продовжували працювати в лікарнях і продовжували проводити операції навіть тоді, коли російські окупанти вже заходили в ці міста. І навіть коли вони зайшли. І навіть коли зайшли. Да, і продовжували виконувати свій професійний обов'язок. Це надзвичайно потужно і це найвищий ступінь професійної гідності, напевно. Як ви вважаєте, як загалом світ відреагував на такі злочини, які, от здавалося, після Другої світової війни вже неможливі? І ми
Ми це бачимо у нас на нашій землі зараз, і приїжджають іноземні політики, керівники держав, так, приїжджають експерти. Світ адекватно реагує на ось ці прояви російського нацизму? Ну, напевно, що не зовсім адекватно. Більшість, ну, по-перше, те, що Україна це стало, взагалі вона стала суб'єктом в міжнародних відносинах, вона стала звучати, да? Буча, Ірпінь, Гостомель, Маріуполь – це ті слова, які вивчив весь світ. Приїзд політиків різного, не самого найвищого рівня, починаючи з генерального секретаря ООН, це значить, що світ визнає цю трагедію, яка в нас відбувається. Але ці спроби певних політиків європейських замирити нас з Путіним, там, дати можливість зберегти обличчя і все, і пробачити, і, типу, ну, погорячкував, там, давайте там закінчимо, замнемо якимось чином. От, мені здається, що це просто колабораціонізм з фашизмом. І на сьогодні Макрон якраз показує себе з абсолютно негідної сторони, як це було проявлялося колабораціоністи під час Другої світової війни. Франція, яка сказала, аби нічого гірше не було, уряд тішистів, який потім був визнаний такими ж співучасниками воєнних злочинів на Нюрнберзькому процесі. І ось ці політики, ну, ви згадали президента Франції Еммануеля Макрона, є інші політики, є політики в Берліні. Є Італія запропонувала свій там мирний план, і вони все це загортають в таку турботу про українців, що, ну, ви ж розумієте, що українців ще більше буде гинути. Як ви до цього ставитесь, та до такої пропозиції? От те про що ви згадали, якимось чином зберегти обличчя Путіну? Якщо ми сьогодні не вирішимо остаточну проблему путінізму, фашизму російського, все одно Україна тоді не зможе існувати. Однозначно видно, що і виховання переважної більшості російського бидла цього, тому що народом я не можу це назвати, людиненависницька ідеологія, психологія, історія, переписування історії, побідобєсі і все інше, світ просто проморгав, як на очах у світа створилася фашистська держава з 140-мільйонним населенням, з абсолютною ідеологією фашизму, нацизму російського, що має всі ознаки. Да? Це один фюрер, це одна поклоніння мертвим, там, створення культу цієї перемоги так званої Другої світової війни. Це ненависть до України і абсолютно до українського народу, тобто заперечення існування українського народу, мілітаризація і все інше. Це загроза для світу більше, ніж був Гітлер у 20 столітті. І це має бути припинено. І сьогодні, да, Україні випала така тяжка, надзвичайно тяжка місія. Тисячі загиблих наших героїв, справжніх героїв, серед них мої близькі друзі, яких ми ніколи вже не побачимо, мої жиловайці, які вижили тоді, вони загинули зараз. Але це та ціна, яку заплатить Україна за весь світ, напевно, для того, щоб подолати фашизм. Пане Всеволоде, ви вирішили, прийняли рішення працювати в першому добровольчому медичному шпиталі імені Пирогова. Чому? Чому таке рішення ви прийняли? Тому що тут працюють, тут мінімальна бюрократизація, мінімальна, скажімо так, вплив ненормальних рішень командування. Так сталося, що з початку війни мені не дали мобілізуватися, тому що потрібно було виконувати певні завдання в Києві. От, коли вони були виконані, загалом виявилось, що посади
немає посад для медиків мого рівня. От, потім мене запросили в Національну гвардію, я залишаюся консультантом і помічником заступника міністра внутрішніх справ і буду допомагати Національній гвардії по створенню медичних певних підрозділів. От, а тут люди більш мобільні, тут люди більш незалежні і можливість професіоналам реалізувати свої патріотичні наміри. Ну і тому що ми з Геннадієм Друзенко і з колективом ПДМШ з 14-го року друзі, і я хочу реально, мене запросили, тому що треба було посилити саме медичний напрям. І я відгукнувся, мені імпонує дух добровольчого руху цього. Зараз війну відкотили від Києва зусиллями Збройних сил України, зусиллями українського народу. Але війна триває на сході, і там зараз ідуть дуже запеклі бої. Ми з вами знаємо, що зараз ворог наступає в напрямку Лисичанська, Бахмута, в напрямку Сєвєродонецька. Як ви вважаєте, яких ще ресурсів буде вимагати від нас ця війна? І як в ній перемогти ворога, який кількісно значно переважає нас? Ну, мені здається, що, на жаль, Україні, як національній такій державі, доводиться воювати і з внутрішніми ворогами, і зовнішніми. Як перемогти зовнішніх, ми знаємо. Допомога всього світу цивілізованого з озброєннями, з боєприпасами, мужність наших вояків, досвід наших нових генералів, молодих генералів, вона дає всі можливості перемагати, бити ворога, навіть в такій важкій, затяжній війні. Мені здається, що більша загроза, щоб тут, на звільнених територіях, знаєте, що більш всього лякає? Більш всього лякає, що від Києва війна відкотилася, і її вже немає для багатьох тут, і, зокрема, мешканців Печерських пагорбів. Починаються незрозумілі процеси щодо знову намагання якихось економічних, там, скажімо, фінансових маніпуляцій, ігор, всього іншого. Тут треба якимось чином перемагати. Тут я не знаю, як поки що перемогти. А загалом от Київ заспокоївся, та відчуття війни якби стало значно меншим? На жаль, так. І це складає серйозну загрозу щодо взагалі готовності, ну, постійна готовність, яка має бути під час війни. Коли ви говорите про внутрішнього ворога, ви маєте на увазі, що ми ризикуємо відновити статус-кво держави довоєнної, так? Тобто... Так, це буде найбільша наша поразка. Це буде найбільша поразка, якщо з цієї війни ми відкотимось не тільки територіально, там на межу 23 лютого, але й політично. Ми маємо звільняти всю Україну, ми маємо перемагати і ми маємо перемогти тим, що в нас буде абсолютно нова держава. В цій новій державі який ризик відновлення неприємних старих схем, які реально послаблюють її і гальмують її розвиток? Найбільший ризик, який може бути з усіх ризиків, усіх неприємних речей. Як з цим боротись, як ви вважаєте? Це я у вас вже питаю навіть не як у лікаря, а як у громадянина України. Ну, я не знаю. Напевно, що кожен має визначити своє місце в цій боротьбі і боротися. І, можливо, на фінал. Як ви оцінюєте рівень української медицини, та, в цій дуже жорстокій фазі війни, коли ворог вже не зважає ні на що? Я її оцінюю як одна з найкращих на сьогодні в світі за своїм досвідом, за вміннями практичними. Ви знаєте, до нас вже приїздили, от 17-18 рік просилися приїхати на стажування натівські військові хірурги, там
повчитися, як ми працюємо. На сьогодні з тим досвідом, яким з героїчною працею медиків, військових, цивільних, за вмінням наша медицина буде одна з найсильніших в світі, а воєнна медицина – це однозначно. Інша справа, що як ми вийдемо з питання управління охороною здоров'я, коли сьогодні ми бачимо відкрите саботування там певних процесів, які мають відбуватися, гальмування, от, це складно, але це більше політика, ніж медицина. Ну, але ви спілкуєтеся із іноземними партнерами, так. Колегами, так? Так. Що вони кажуть про українських медиків? Що ми всі герої. Що потрібно для поліпшення, як ви вважаєте? Які рекомендації ви можете надати? Це я не хочу давати рекомендації. Рекомендації може бути поліпшення тільки при зміні взагалі всієї ситуації військової, політичної, економічної в Україні. Тоді ми можемо говорити про зміни. Тобто говорити про там конкретне поліпшення в якомусь окремому напрямку недоцільно? Ні, це абсолютно недоцільно. Чи можемо ми з вами зробити висновок, що поліпшувати і розвивати потрібно синхронно всю країну? Треба перезавантажувати буде країну після перемоги. Дякую. Всеволод Стеблюк з нами був, лікар, герой України. Пане Всеволоде, я вам дуже вдячний. Дякую вам. Слава Україні. Героям слава. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.